власне, співробітники служби доставки. Зараз ми працюємо на платформі BoldFood. Ми зібралися для того, щоб все ж таки провести діалог із інформаційно-консультаційним центром у Львові. Вийшов такий, дуже, скажімо, неприємний інцидент. Компанія порізала нам коефіцієнт, тобто, якщо, скажімо, коефіцієнт був 2,4, то зараз в кращому випадку це 1,6, 1,8 це вже вважається взагалі аукціон невиданої щедрості. Штат кур'єрів збільшується, але при тому пропорційно не збільшується кількість нових підключених закладів, нових якихось акцій. Відбувається дисбаланс, коли зміщення відбувається в бік не на нашу користь. Тому що це те, що по нас всіх вдарило дуже сильно. Так, але зараз в нас усі працюють на видаленій роботі. Нехай краще цей примірник буде у вас, так, щоб в разі чого ви могли це передати на матеріальному носії, так би мовити. Офіс в курсі просто цих умов. Я не знаю, за що я буду працювати завтра, бо вечором мені прийде сповіщення в Телеграм, що завтра не 1,6, а 1,2. Потім мені прийде 1,0. А далі для чого мені виходить? Прийшов сьогодні сюди, щоб підтримати своїх колег і нарешті розпочати діалог між двома сторонами. Це роботодавцем, власне, і кур'єром. Хочеться, щоб нас чули і ми разом розвивали платформу, будь-який, в якій би цей кур'єр не працював, щоб була консолідація між кур'єрами і роботодавцем, власне. Я сам є з Миколаєва. Мама, тато залишились там без роботи. Я не маю тут житла і навіть мені не вистачає грошей, щоб поїсти. Болт, вони казали, що вони будуть підтримувати вигідні умови, як і для себе, так і для кур'єрів. Але вони просто, не попередивши всіх, зняли мінімальну оплату, понизили усі коефіцієнти. А як жити далі переселенцям, ті, які приїхали з зони бойових дій, які не мають просто житла, роботи не мають що поїсти. Вони мають жити на вокзалі, працювати у Болті, просто щоб тут знаходитись. Вам біженець задає питання, власне, про те, що він не має можливості прогодувати себе. І за ваших змін, і за те, що ви набираєте постійно тікучка кадрів, розумієте? Ми втрачаємо, в принципі, роботу по кількості замовлень на годину. І при тому, що ми втрачаємо ще сам прибуток за рахунок того, що урізається коефіцієнт і забирається мінімалка. Забрали нам мінімальну плату за доставку, так, 65 гривень, і було знижено коефіцієнти практично вдвічі. Тут колега підрахував, що це приблизно дасть зниження заробітної плати на 52%, що є неприпустимо в теперішніх умовах. Незрозуміла мотивація компанії, чому вони, власне, ввели такі зміни. Ми не розуміємо, як нам далі працювати. Люди, які працюють на мототранспорті, на автомобілі, так, їм потрібно заправити автомобіль чи мототранспорт. Бензин подорожав майже вдвічі. Для того, щоб нам хоча б якось в ноль працювати, нам треба заробити хоча б якусь мінімальну суму. Я мушу заплатити за квартиру, я маю купити продуктів, так, і також в мене витрати це паливо. Зараз я не знаю, чи я зможу навіть власне оплатити це. З початку війни дуже сильно наша економіка зазнає збитків. Бізнес треба стимулювати до роботи. Відповідно, що і співробітників також потрібно підтримувати, тому що на співробітниках тримається бізнес. Відповідно, наша економіка, наша армія, наша обороноздатність і в принципі вся наша соціальна сфера. Нам, грубо кажучи, нам треба їсти, нам треба якось забезпечувати і свої сім'ї. Нам треба ще якось думати про волонтерку. Нам треба підтримувати ще нашу армію. В результаті виходить так, що нам по суті доводиться ледь не за їжу працювати, переходити на хліб з водою в буквальному сенсі. Праця вона має оплачуватись нормально, вигідно і для них, і для нас. Вони роблять те, щоб як умога більше заробити для себе. А про кур'єрів вони взагалі не думають. Питання кур'єрки як таке на ринку не є врегульовано, кожна служба виходить по-своєму. Хтось оформляє ФОП, хтось просто каже, що вас підключили до платформи, і на цьому ви маєте бути вдячні. Попри те, в процесі роботи виникає багато різних питань. І якщо в подальшому це призведе до формування якоїсь профспілки кур'єрів чи щось подібного, було б дуже чудово, щоб люди могли вирішити дійсно ті питання, які можуть, як би то дивно не звучало, коштувати навіть їм життя.